депутат України від фракції партії, голова парламентського комітету з питань промислової політики та підприємництва. Пане Вікторе, от буквально Артур Герасимов, народний депутат від блоку Петра Порошенка, заявив, що вноситься в парламент законопроект про припинення українського громадянства, якщо людина отримала добровільне громадянство іншої країни. І в той же час ми знаємо, що в парламенті лежить законопроект про відміну мораторія на експорт лісу. Мені цікаво, з яким громадянством внесли люди законопроект про відміну мораторію на експорт лісу. Ви не в курсі? Ні? Знаєте, дуже цікаве питання. Я думаю, воно не риторичне. Да? І хочу наголосити, що, по-перше, ми повністю підтримуємо ініціативу щодо позбавлення українського громадянства тих, хто має якісь паспорти, окрім українських. Бо ми якраз з Олегом Ляшком, з Віктором Вовком, з нашими колегами по фракції внесли ще раніше закон про відповідальність народних депутатів, державних службовців за набуття громадянства інших держав. Він передбачає позбавлення депутатського мандату і міністерського мандату за ті факти подвійного чи інколи навіть потрійного громадянства, яке відбувається. Бо, вибачте, як людина, яка має закордонний паспорт, чи то канадійський, чи то англійський, чи якийсь ще, буде відстоювати інтереси України перед іншими країнами, коли йде якась суперечка, коли є різні інтереси України і наших торговельних партнерів. Як українець з закордонним паспортом в уряді чи в Верховній Раді буде боротися за інтереси України? Коли він має закордонний паспорт, закордонний маєток, за кордоном родину, за кордоном освіта дітей, за кордоном інтереси і так далі. Ну, тоді тобто, він спокійно дивиться на те, що в Україні знищують ліси. Абсолютно. Він каже, да нічого страшного. Тому ми покладемо цьому край, і ми готові або щоб підтримали наш законопроект з Олегом Ляшком, або ми готові підтримати той, який ви кажете, про який сьогодні говорив пан Герасимов. Нам байдуже, хто автор, нам головне вирішити цю проблему. Але там є... зачистити компрадорів з української влади. Я так розумію, цей закон, про який Артур Герасимов говорив, там йдеться взагалі не лише про чиновників і депутатів. Дуже там... добре, але головне, розумієте, це правильно, це треба робити не тільки по чиновникам-депутатам, просто що найболючіше це стосується, коли це державного управління. Розумієте, коли люди, які приймають інтереси, приймають рішення в інтересах всієї країни, а замість того вони діють в інтересах насправді інших країн, бо вони мають закордонні паспорти, тому треба покласти край. До речі, щодо мораторію на експорт лісу-кругляка. Дуже слушно ви поставили питання, адже сьогодні в парламенті знаходиться законопроект наш з Олегом Ляшком про криміналізацію контрабанди лісу-кругляка, який передбачає відповідальність на рівні контрабанди зброї, контрабанди наркотиків і так далі за незаконне вивезення лісу-кругляка з України. І чогось він досі не поставлений на голосування парламентом. Я, до речі, принагідно звертаюся ще раз до голови парламенту Андрія Володимировича Парубія. Поставте, будь ласка, не ховайте його в дальну шухляду, це в інтересах України, і це треба робити невідкладно. В той же час уряд в абсолютно ганебний спосіб рухає законопроект про відміну мораторію на експорт лісу-кругляка. Це 6035, так званий законопроект афера Денисенка, який внесений одним позафракційним депутатом, який намагається відмінити мораторію. Більш того, за моєю інформацією, в уряді Міністерство економіки погодило оцей законопроект про відміну мораторію на вивезення лісу без жодних зауважень. Я сьогодні звернувся щодо цього до Степана Кубіва, міністра економіки, першого віце-прем'єр-міністра України. Я вважаю, що якщо ця інформація підтвердиться, то це буде свідчити про повну нефаховість, компетентну непридатність керівництва Міністерства економіки, про необхідність звільнення тих людей, які призвели до можливості такого висновку. І це продемонструє ще раз, що справжні організатори цієї афери, спроби відміни мораторію на експорт лісу-кругляка сидять в уряді. Бо коли я сьогодні озвучив на Погоджувальній раді результати, перші результати дії мораторію, то у колег очі відкриваються, розумієте, коли в Житомирі міський голова заявляє 2,5 мільярди гривень нових інвестицій в нове меблеве виробництво в індустріальному парку, яке стало можливо тільки завдяки дії мораторію. 1250 нових робочих місць з заробітною платнею понад 8 тисяч гривень. Це те, що сьогодні треба Україні як повітря. Сьогодні треба, щоб завтра не ходити за МВФ, не жебракувати. Бо МВФ може
надати якусь підтримку, яка важлива Україні на короткій перспективі. Але не можна цим зловживати, бо це стає просто як наркотик. Україні треба злазити з цієї голки кредитів МВФ і ставати міцно на ноги власної промисловості, власного підприємництва, власних інновацій, власної науки. Ми маємо для цього всі можливості. Відсутня тільки правильна економічна політика. Тому зрозуміло, якщо в уряді сидять якісь чиновники, які рухають такі ганебні законопроекти про відміну мораторію, да, то в мене теж виникає питання, яке вони мають громадянство. Тобто, як може людина взагалі з українським баченням, з українськими ідеями, яка пов'язує своє майбутнє з власною країною, вносити такі законопроекти і давати на них позитивні висновки, коли це повністю протирічить нашим національним, екологічним, економічним, стратегічним інтересам держави. Україна – це не країна сировини, це не країна емігрантів, це не країна сільського господарства без поглибленої обробки. Ні, Україна – це країна-виробник, інноватор, країна потужна, самодостатня, суверенна демократія, яка, на жаль, сьогодні в нинішніх умовах військової агресії з боку Росії і от такого недолугого міжнародного партнерства, яке нам кожного разу підкладають як свиню, сьогодні є слабка. Але ми зробимо Україну сильною, ми зробимо Україну самостійною, нам не будуть диктувати умови ані з жодної з країн світу. І українці будуть заробляти гідно для того, щоб самим вирішувати свою долю, не шукати кращої долі поза кордонах. Бо ми бачили, як це робила Польща, ми бачили, як це робила Туреччина, Словаччина, інші країни. Ми сьогодні маємо пройти той шлях, що вони пройшли 10 років тому, які Сполучені Штати Америки пройшли 100 років тому, які Англія пройшла 200 років тому. Сьогодні цей шлях треба пройти Україні. Розвиток власного виробництва, підвищення доходів громадян, подолання корупції і суверенна демократія, коли народ України, а не МВФ, не Європейський Союз, не Москва і не Вашингтон вирішує долю нашої країни. Нещодавно я із В'ячеславом Биковцем говорив, це він очолює одну із організацій малого та середнього бізнесу, і коментував він заяву чергову про те, що у нас регулюючих документів там близько сотні знову ліквідували. Тобто у нас нібито дерегуляція відбувається. Натомість я його запитав, ну добре, у нас сотнями ці документи, законодавчі акти, які ніби стримують розвиток бізнесу, відміняють, а натомість приєднання до електромереж у нас стало різко дорожчим. От. І як виявляється, щоб приєднати підприємство, що мільйони треба платити. Я ж не даремно про цю житомирську фабрику запитав. Так. Ви недавно казали, що оця вартість приєднання виявилася теж необґрунтованою. Абсолютно. Це афера, на яких даних ви здійснює очільник НКРЕКП Дмитро Вовк і ця комісія. Вони, по суті, як ми з'ясували, абсолютно необґрунтовано підвищили плату за приєднання, бо вони посилаються на ті вихідні дані, які абсолютно не мають жодного стосунку до методики розрахунку. Тобто вони зробили оцінку активів Обленерго. Да? На їх основі побудували ці драконівські плату за приєднання. Коли я зробив запити і до НКРЕКП, і до тих компаній, які здійснювали оцінку, я отримав відповіді, я їх склав, ми проаналізували їх з експертами радикальної партії, ми побачили, що це є абсолютно замок на піску, те, що вони побудували. Бо ті компанії, вони не здійснювали оцінку з метою встановлення вартості приєднання. Вони робили оцінку для інших цілей, там абсолютно інші результати. Тобто вони взяли ті вихідні дані в НКРЕ, які не могли взагалі взяти для цього розрахунку. І таким чином вони нанесли потрійний удар по українській промисловості, по українському будівництву, по українській альтернативній енергетиці. І сьогодні ми боремося із НКРЕКП, із Дмитром Вовком щодо відміни цієї постанови. У нас є перші результати, до речі. Постанова досі не надрукована, тобто вона не вступила в силу. Я закликаю ще раз їх не робити кримінальний злочин, відкличте цю постанову, перегляньте її умови. Треба робити підключення до електромереж безкоштовним і для альтернативної енергетики, і для споживача. Бо треба робити все, щоб більше споживали українську електроенергію, в тому числі в промисловості, тоді вона буде дешевша для нас з вами, для побутових споживачів. Бо коли її генерується більше, то тоді постійні видатки розподіляються на більший обсяг продукції. Відповідним чином електроенергія буде дешевшати. А те, що робить сьогодні Вовк в овечій шкурі разом з НКРЕКП, то вони хочуть зробити електроенергію ще дорожчою і для промисловості, і для побутових споживачів. Бо з одного боку кричать, трублять, о, дерегуляційна революція, ми скорочуємо кількість всяких підзаконних актів, тепер бізнесу буде легше, а з іншого боку,
одним ударом б'ють цьому бізнесу нижче пояса. Більш вибачте, того. Про яке тваринництво і розвиток села можна говорити, якщо ми розуміємо, що зараз тваринництво без електропостачання неможливе. Про яку переробну галузь? Абсолютно, абсолютно. Тваринництво – це взагалі болюча тема. І тут я хочу окремо наголосити, що ми з Олегом Ляшком і колегами внесли в парламент пакет законопроєктів щодо підтримки українського тваринництва. Причому підтримку гривнею. Для того, щоб кожен, хто тримає корову, на цю корову отримав дотацію понад 4 тисячі гривень. Понад 4 тисячі гривень на голову. Причому за рахунок чого? За рахунок введення аграрно-сировинного збору з експорту необробленої аграрної сировини. Зернових, передусім, кукурудзи, зерна і так далі. Україна експортує такої примітивної продукції понад 7 мільярдів доларів США за кордон. Так от ми пропонуємо 3% дати податок на цю аграрний експорт, на цю сировину і віддавати ці кошти тим фермерам, аграріям для того, щоб будувати українське село, як це роблять в Європі, для того, щоб це був сталий соціально-економічний розвиток, а не просто телетифондисти, вони сьогодні знелюднюють українське село, вони хочуть зробити все, щоб були тільки їх комбайни, їм люди не потрібні, їм потрібна тільки рентабельність, прибуток, їм потрібно тільки заробляти, як тим лихварям, а нам потрібно, щоб було українське село, щоб люди жили, щоб вони будували свої родини, щоб вони мали на селі нормальну освіту, медицину, щоб вони не виживали і не тікали не тільки в міста, а в інші країни, а залишалися, і щоб ще люди приїжджали в чудові, красиві, заможні українські села. Тому розвиток тваринництва – це один з головних пріоритетів. А щодо того, що робить уряд, коли вони називають дерегуляцію, ну слухайте, це імітація. Бо коли мені кажуть про успіх економічних реформ уряду, я кажу, давайте подивимось прості показники, які дивляться в будь-якій країні світу. Це рівень безробіття. Чи він скорочується? Ні, він збільшується, і сьогодні це один з найбільших викликів. Рівень доходів громадян, слава Богу, і це, до речі, одне з небагатьох взагалі урядових рішень, яке було правильним, те, що вони дослухалися до позиції фракції Радикальної партії, підняли мінімалку до 3200 гривень. Тут є невеличкі позитивні підвижки, але давайте візьмемо інвестиції. Шалена негативна динаміка. Давайте візьмемо експорт. Падає вже 4 роки поспіль, стає все більш примітивним, сировинним і аграрним. Давайте візьмемо будь-які інші фундаментальні показники. Податкові надходження до власного бюджету. Сьогодні живемо більше за рахунок закордонних кредитів і тих подачок, ніж за рахунок власних податків. Так не може бути в нормальній країні. Ми сьогодні маємо будувати власну промисловість, відроджувати власне село і наповнювати податками бюджет за рахунок розвитку економіки, а не за рахунок закордонних кредитів. Альтернативи цьому немає. І якраз фракція Радикальної партії тому і запропонувала комплексний антикризовий план економічного розвитку, який має стати основою нового курсу економічного країни. Тоді ми позбудемося і цієї шаленої зовнішньої кредитної залежності, в тому числі від Міжнародного валютного фонду. Тоді ми перестанемо бути націю-експортером талановитих кадрів і сировини. Тоді ми станемо заможними в себе на своїй рідній землі через ефективне використання ресурсів, які ми маємо. Земля, повітря, транспортний потенціал, поклади корисних копалин, які ми маємо, український ліс. Ми будемо все це обробляти і у вигляді готової будемо продукції експортувати за кордон. Це єдиний шлях, яким нація може забагатіти, і саме це пропонує фракція Радикальної партії. Віктор Галасюк, народний депутат України, представник фракції Радикальної партії, голова парламентського комітету з питань промислової політики та підприємництва. Дякую вам, пане Вікторе. Дякую вам за запрошення.